Шановні жителі Тесменницького району, нещодавно з деяких приміщень обласної служби безпеки України було викрадено ряд зброї та небезпечних засобів, які зараз перебувають в руках невідомих осіб, зокрема неповнолітніх громадян. Всі ми знаємо, яку небезпеку в собі та і зброя, боєприпаси, вибухові матеріали та різні пристрої. Дуже багато випадків, коли при необережному поводженні зі зброєю, боєприпасами та різними пристроями стаються нещасні випадки. Саме тому Тисманицький РВ МВС звертається до жителів нашого району, у яких є відповідна інформація, з проханням повідомляти її в Тисманицький РВ МВС. Одночасно повідомляємо, що згідно статті 263 Кримінального кодексу України особи, які добровільно здали зброю, боєприпаси, інші пристрої, звільняються від будь-якої кримінальної відповідальності. Адже за незаконне зберігання цих предметів передбачене покарання у вигляді позбавлення волі від 2 до 5 років.